Скандальне рішення, драконівське рішення, легалізація корупції, неймовірна зрада. Як тільки вже не називали рішення Конституційного суду, який визнав неконституційними деякі положення антикорупційного законодавства. Зокрема, про недостовірне декларування, незаконне збагачення та повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції. В НАЗК одразу ж відреагували та заявили, що рішення суддів блокує вступ на посади переможців місцевих виборів. Конституційний суд України позбавив Національне агентство з питань запобігання корупції доступу до державних реєстрів, необхідних для проведення спеціальної перевірки декларацій кандидатів на керівні посади до органів влади. На рішення суддів відреагували і в Євросоюзі. В листі, що отримала віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина від представника України в Європейському Союзі Миколи Точицького, йдеться про можливе призупинення безвізу для України. Уточнюється, що це поки неофіційна позиція Євросоюзу, а сигнал від посла про загрози. В українському міністерстві закордонних справ, в свою чергу, не заперечують, що рішення Конституційного суду резонансне, втім, поважають ухвалу суддів. У державі, яка сповідує принцип верховенства права, а саме такою є Україна, потрібно поважати рішення судів, будь-якого суду. Але не можна при цьому не констатувати, що вчорашнє рішення Конституційного суду створює серйозну проблему. Проблему не лише для внутрішнього розвитку України, але і для наших відносин з партнерами, які сприяли створенню антикорупційної інфраструктури в Україні. Я хочу запевнити вас, що і президент України, і уряд, в тому числі і Міністерство закордонних справ, абсолютно рішуче і принципово налаштовані на подолання наслідків проблеми. Неначе у відповідь на переконання міністра закордонних справ України ситуацію під час робочого візиту до Германії прокоментував голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Ми будемо вирішувати, скоріш за все, на законодавчому рівні, допрацьовувати ті механізми, які є сьогодні, для того, щоб ця система продовжувала працювати, тому що дозволити сьогодні собі її зруйнувати не може ні влада, ні держава в цілому. Втім, як це буде зроблено, поки не зрозуміло. Ухвала Конституційного суду оскарженню не підлягає. Експерти кажуть, що своїм рішенням президент України може ліквідувати Конституційний суд, але при цьому він повинен буде взяти таку відповідальність, а вона може загрожувати імпічментом. Володимир Зеленський, в свою чергу, скликав термінове закрите засідання Ради національної безпеки і оборони. На ньому, ймовірно, і вирішуватимуть, як діяти далі.